Поліція вбиває. Саме з таким гаслом вінничани вийшли на мітинг через смерть активіста Олександра Комарніцького. 11 червня просто на вулиці міста між чоловіком та поліцейським виник конфлікт. За офіційною версією, противник запропонував чоловікові стати понятим під час проведення слідчих дій. Комарніцький, в свою чергу, відмовився. Після цього виникла сутичка, яка закінчилась 12 днями в шпиталі і смертю. Декілька десятків людей зібралися біля місцевого управління національної поліції через смерть вінницького активіста Олександра Комарніцького. Чоловік 12 днів пробув у реанімації після сутички з правоохоронцем Сергієм Пивоваром. Ганьба! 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 За версією поліції, побуття не було. Оперативник просто запропонував Комарніцькому стати понятим, той ніби відмовився. Виникла сутичка, правоохоронець штовхнув чоловіка і той упав. Це є офіційна версія слідства. Ні рідні, ні мітингувальники у це не вірять. Ніякої немає. Це офіцер поліції. Застосовує силу, застосовує спеціальне знання своє, він сам біс. Проти людини, яка йому щось там поперек сказала. І бреше. І вся ця влада теж саме бреше. Справою займаються в Державному бюро розслідувань. Правоохоронці обрали міру запобіжного заходу – цілодобовий домашній арешт. Голова Національної поліції України заявив, що кадрові зміни вже відбулися. Від роботи усунено 4 керівників місцевої поліції – від обласного рівня до місцевого. Начальник кадрового забезпечення, який працював в головному управлінні до сьогоднішнього дня, він відсторонений від виконання своїх функціональних обов'язків. Заступник начальника Вінницького відділу поліції, начальник кримінальної поліції, начальник відділення поліції Вінницького відділу поліції, начальник сектору, в якому працював офіцер, який вчинив злочин. У зв'язку з трагічними наслідками рішення про запобіжний захід обвинуваченого поліцейського буде оскаржено в апеляційному суді.